Всім ще раз привіт, сьогодні у нас 13 червня, пів перву година дня. Начав я десь після 9, тобто ще поки вийти, поки зараз дособеру. Десь 4 часика в мене збора зайняло, трошки більше пів відра. Ну воно, коли виносиш, воно втрамбовується, ну я думаю, кілограм около 5 должно бути. Тобто 5 кілограм, на сьогоднішній день ціна 10 євро. Це 50 євро. Черніка, я вже там в предыдущих відео заїжджав. Черніка зараз по 6,50. Стартувала вона, я так поняв, 7. Сразу казала 6,50. Думаю, 6. Пізніше буде падати. Ну, я думаю, в районі 5 євро буде сезон держатися, я так думаю. Тобто, навіть візьмемо там 6,650. Це мені треба, щоб 50 євро заробити. Це мені треба, що там, 10 кілограм, це 60 євро. 10 кілограм черніки, це 2 відра черніки. Це, ну, трошки більше 2 часов збора і около 2 часов перебора. По черніки, я думаю, що якщо знайти її, якщо збирати, тому що я їздив, шукав, то дивився, то побігати треба. Вряд ли буде виходити час відро з шуканням, з переїздами, з... Ну, а так як я тут морожку вже місто знав, зайшов і сразу собирав этот самий, тут, слава Богу, фін не попався тут, то, ну, коротше, десь одне на одне воно виходить. Якось так. Всім удачі, всім пока. Вже це місце я закінчую. Збор тут вже оббігав, немає. В общем, якась така калькуляція в порівнянні черніки і морожки.